Привіт усім. Зараз зробимо браслет з таких бусин. От. Це бусина діаметром 4х2. От. А також такого бісеру ломки. От, і проволока у нас буде, ну, леска. Буде у нас розміром десь 60 см, 50 см. На середину набираємо одну бусину і потім по боках цей от бісер продовгувати. Потім по обох сторонах на леску набираємо по три таких бусини і потім знову набираємо отаку одну світло-рожеву. Ну, бусину і закріплюємо хрест навхрест, от, щоб нам закріпити малюнок наш. Для цього ми вдіваємо одну бусину і другим кінцем нашої проволоки, ну, або лески, проходимо хрест навхрест і закріплюємо наш браслет. От у нас так виходить. Потім на одну сторону і на іншу знову набираємо по три отакі продовгуваті бісерини. Потім знову набираємо бусину червону і хрест навхрест проходимо. І у нас отак виходить такий фрагмент. Далі знову повторюємо наш малюнок. Знову набираємо з кожної сторони по три продовгуваті бісерини і бусину тільки вже в таку світло рожеву. Далі знову набираємо таку бусину і чередуємо червону, ну, таку бежеву, червону бежеву і так по колу. От, поки в нас не вистачить, ну, щоб нам не можна було приміряти на наше зап'ястя. От, і вистачило нам по розміру руки набираємо. Потім, коли вже ми зібрали весь, ну, дійшли майже до кінця, от, щоб закріпити наш браслет, ми набираємо з другої сторони по три бісерини і закріплюємо їх хрест-навхрест за цю червону останню бусину і зав'язуємо і відрізаємо непотрібну леску. Так, закріплюємо наш браслет. От. Ще декілька разів можемо навіть пройтись по колу так навкруги, щоб наш браслет, ну, тримався більш надійно. І потім зав'язуємо вузлик і примірюємо наш браслет на руку і відрізаємо непотрібну проволоку. Такий нескладний літній легкий браслет у нас вийшов. От. Його можна ближче подивитися на складний малюнок. Ну, а кому цікаві ще більш вироби з бісеру, от такий в мене, наприклад, ще є браслет. У мене є на каналі плейлист з моїми виробами з бісеру, можна подивитися. Там дуже багато цікавих іграшок з бісеру. Прикрас. От, а також є на Фейсбуці група з виробами з бісеру. Так що, кого цікавить, можете приєднатися. Усі посилання я залишу в описі під відео. Усім до зустрічі в нових відео. Пока-пока!